Іллєнко, офіцер батальйону «Свобода» 4-ї бригади Національної гвардії України. Зараз разом з нами, пане Андрію, бажаємо здоров'я. Доброго ранку всіх зі святом, Христос народився. Славімо Його. Славімо Його. Отже, яке Різдво на Бахмутському напрямку сьогодні? Ну, Різдво в наших душах, Різдво в наших серцях. Звичайно, що зараз, на жаль, не до святкувань активних. Ну, хто мав можливість, там хлопці, десь все-таки організувати хоч якусь святу, то організовували. В кого такої можливості не було, то якби все одно в душі відчував свято. Але, звичайно, що бої дуже серйозні, бої дуже важкі. Ну, точно це Різдво, всі, хто тут, вони запам'ятають. З одного боку, не до святкування, але з іншого боку, всі розуміють, наскільки важливу справу роблять і заради чого це все. Пане Андрію, хотілося, щоб от порівняти, да, от дані Інституту вивчення війни і те, що вам видно на передовій, зокрема, плани, наміри і потужності росіян щодо цього напрямку. Інститут вивчення війни говорить про те, що вони зараз хочуть сповільнити і сповільняють, власне, наступ через те, що немає вже таких потужностей. А що скажете ви? Я скажу, що все без особливих змін. Тобто те, що відбувається зараз на Бахмутському напрямку, це приблизно те саме, що було тиждень назад і навіть місяць назад. Ворог стягує сюди все боєздатне, фактично, що ще в нього лишається. Наші сили мужньо, стійко тримають оборону, наносять ворогу великі втрати, сточують його сили, не дають можливості йому ніде прорватися, розвивати успіх. Тобто, по факту, ворога немає ні стратегічних, ні тактичних успіхів на Бахмутському напрямку, але бої дуже інтенсивні, щільність фронту величезна. І ну, честь і слава всім героям, які зараз знаходяться на Бахмутському напрямку, всім підрозділам, які зараз тут. Я, звичайно ж, завжди говорю про наш підрозділ, про батальйон «Свобода», про нашу 4-ту бригаду оперативного призначення Нацгвардії, але так само про всі підрозділи Збройних сил, Нацгвардії, інших сил оборони, які зараз тут, тому що дійсно ну, хлопці роблять величезну справу в дуже складних умовах, під шаленим тиском ворога. Ворог скаженіє, ворог як поранений звір кидає всі сили, з останніх сил намагається щось прорвати, десь наступати, але попри дуже великий тиск, українські сили оборони тримаються, і битва за Бахмут, битва на Бахмутському напрямку, вона вже точно увійшла в історію цієї війни як одна з найславетніших сторінок. І зараз ми бачимо, що і от навіть по даним цього інституту, ворог вичерпує свої сили. Ворог вичерпує свої сили, хоча, звичайно ж, до остаточної нашої переможної крапки в цій битві ще не так близько, як би нам всім хотілося. А ще хотіла би поточнити у вас. Олексій Арестович, радник керівника Офісу Президента, говорить про те, що на Бахмутському напрямку вже помічали декілька разів окупантів, зокрема вагнерівців, які були абсолютно без нічого, навіть без касок. Чи можете ви підтвердити такі випадки? Я можу підтвердити, що є різні вагнерівці. Тобто є вагнерівці, які використовуються як штурмові групи і де, власне, є навчені професійні вбивці. А є вагнерівці-зеки, яких мобілізували з російських зон. І оцих от зеків їх використовують як абсолютний розхідний матеріал, як гарматне м'ясо в чистому вигляді. Тобто ними точно ніхто не опікується, ніяких там екіпірування чи чогось такого в них немає серйозного. Тобто це одноразові солдати, яких використовують для розвідки боєм, для того, щоб виявити наші позиції, для того, щоб викликати на себе вогонь і так далі. Ось такі вони дійсно можуть бути там і без касок, можуть бути з ну, там, якимось радянським екіпіруванням часів, там, я не знаю, товариша Жукова. От щось таке, звичайно, буває. Але не треба думати, що всі, хто тут зараз проти нас, це тільки от зеки, якісь там без касок і так далі. Є і професійні вбивці, і я завжди кажу, ворога треба ненавидіти, ворога треба знищувати. Ворога треба зневажати, але його не треба недооцінювати. Недооцінка ворога ніколи ні до чого хорошого не призводила. Так, я читав думки декількох військових експертів, які казали про те, що
3:1 десь приблизно, так? 30 тисяч якраз непрофесійних військових в компанії Вагнера і 10 тисяч – це професійні. Пане Андрію, так вже збіглося, що святвечір припав на 10-й місяць повномасштабної війни. От, впевнений, багато хто за столом згадували, як минув цей час. І давайте, власне, і ми зараз з вами згадаємо, що після початку повномасштабного вторгнення та стрімкої окупації частини територій з кінця березня настав час успіхів Збройних сил України внаслідок методичних розгромів ворожих колон на підступах до столиці. До 1 квітня була звільнена Київська область. Згодом ворога вибили з Чернігівської та Сумської областей. У вересні була проведена операція зі звільнення Харківської області. В Ізюмі понад 400 населених пунктів деокупували. Одним із найбільш радісних для українців стало повернення ЗСУ до Херсона 11 листопада, єдиного обласного центру України, який з 2 березня було окуповано. Усі ці успіхи були б неможливими без західної зброї, яку спочатку постачали Україні обережно, а згодом майже без всіляких застережень. Найсуттєвішою стала домовленість зі США про постачання батареї системи протиповітряної оборони «Петріот», що ще на початку року виглядало зовсім неможливим. Нагадаємо, Андрій Єлєнко, офіцер батальйону «Свобода» 4-ї бригади Нацгвардії України разом з нами. Пане Андрію, для вас як минули ці 10 місяців повномасштабної війни? Ви знаєте, ну, звичайно, я думаю, як і в кожного українця, вони повністю перевернули моє життя. Але я завжди для себе роблю таку внутрішнє налаштування, що от всі мої якісь особисті, наголошую, особисті рефлексії, вони, не мають насправді в глобальному вимірі якогось особливого значення. По-друге, я їх зберігаю на час після перемоги. Тобто зараз ми сконцентровані на одному. Треба знищити ворога, треба прогнати його з нашої землі, треба знищити цю кляту Російську імперію, яка не дає нам жити. Оце те, що ми зараз маємо робити кожен день на своєму місці методично для того, щоб довести цю справу до кінця. А всі особисті якісь внутрішні переживання, думки, вони від них нікуди не дінешся, звичайно. Але все ж таки я для себе намагаюся їх стримувати і тримати вже до того часу, коли ми остаточно переможемо. Пане Андрію, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Бажаємо здоров'я вам та вашим побратимам, так, і вся Україна зараз за святковим сніданком теж пам'ятає про Бахмут, і про Херсон, і про Збройні Сили, і нацгвардійців, і Національну поліцію, які боронять нашу країну. Андрій Єлєнко, офіцер батальйону «Свобода» 4-ї бригади Нацгвардії, був разом з нами.